Міжнародний благодійний фонд Олександра Петровського «Солідарність» продовжує системно підтримувати медичні заклади Дніпропетровщини. Так, одна із лікарень області отримала чергову партію сучасних ліжок для пацієнтів. Детальніше в наступному матеріалі. Операційний рентген-стіл, монітори, меблі, медичне обладнання – це невеликий перелік допомоги, яку передав Міжнародний благодійний фонд Олександра Петровського «Солідарність». Цього разу медики приймали сучасні медичні ліжка. Вони допоможуть пришвидшити реабілітацію пацієнтів. Сьогодні ще одна допомога в виді передачі многофункціональних кроватей для наших ранених. Вони будуть розміщені в палатах відділення, і ребятам буде гораздо комфортніше проходити лечення і реабілітацію. Сьогодні ми передали 10 кроватей, ми ще чекаємо кроваті. Передавали ми їх совместно з нашими друзями, з В'ячеславом Вольчим Капустіним. Наша допомога на цьому не обмежується, ми продовжуємо допомагати. У нас ще є впереді великі проєкти для цього лечебного учреждення. Ми постепенно створюємо всі умови, робимо всі можливості для того, щоб було комфортно проходити тут лечення, оперативне лечення і реабілітацію. Міжнародний благодійний фонд Олександра Петровського «Солідарність» працює спільно зі своїми партнерами для вдосконалення процесу лікування та відновлення хворих і поранених. В основному з фондом «Солідарність» ми передаємо кроваті, а також медичне обладнання для різних цілей, які просять нас руководителі цих медичних учреждень. Передали сьогодні 10 ортопедичних кроватей, к ним матраци, для того, щоб для наших воєнних було удобно після операційного виздоровлення. Медики переконані, що функціональні ліжка слугуватимуть для зручності пацієнтів, тож і процес одужання стане більш ефективним. Враховуючи такий тяжкий час, який настав для нашої держави, перед нашим інститутом, моїми співробітниками стоять дуже важливі завдання, які ставить перед нами Міністерство охорони здоров'я, ставить президент. Це надання сучасної медичної допомоги військовим та не тільки військовим, але й постраждалим і всім громадянам нашої держави. І ми дуже вдячні Міжнародному фонду, який очолює пан Олександр Петровський, який нам неоднократно надав допомогу у вигляді сучасного обладнання для операційних, для реанімаційного залу. Сьогодні ми отримали від нього функціональні ліжка, які допомагають пораненим та важкохворим скоріше отримати одужання. У нас в нашому інституті ще мається центр реабілітації. І тому у нас є така приємственність між оперативним втручанням і відновним лікуванням. Це відділення травматології, де проводяться складні травматологічні операції внаслідок поранення кінцівок або міновибухових травм, які потім переводяться в відділення реабілітації, де вони можуть повністю або частково відновитися. Тому я дуже вдячна пану Олександру Петровському і його всім співробітникам, які нам надають цю допомогу. І ми очолюємо ще неоднократно таку допомогу і будемо дуже вдячні і дуже раді, тому що це для нас дуже важливо, особливо для наших громадян, особливо для наших військових, нашої держави. Все для перемоги. Допомога Міжнародного благодійного фонду Олександра Петровського «Солідарність» медичним закладам Дніпропетровщини не зупиняється, а продовжується. Адже це справа здоров'я і життя наших захисників. Олексій Доніченко, Віталій Шалдов, новини Д1.